Вікно у Європу. Івано-Франківська громадська організація Словацько-Українське культурно-освітнє товариство провела презентацію європейської освітньої програми Free Students, спрямоване на заохочення наших студентів здобувати освіту в Словаччині. Там молодь може навчатися на різноманітних факультетах. Новинкою цього року є набір на журналістику та медичні спеціальності. Окрім головного сідла, наші основні навчальні площі знаходяться в місті Ружомберок. Окрім цього, в нас є економічний інститут в місті Попрад та педагогічний інститут в місті Левоча, який спеціалізується на дошкільній освіті та спеціалізованій освіті для дітей-аутистів та проблемних сімей. На виході Словенська. Особливістю є те, що вступні тестування та співбесіди на участь у програмі відбуваються в Україні та українською мовою. Також всі учасники мають змогу пройти мовні та підготовчі курси. Проте основною родзинкою є те, що навчання для українських студентів фінансується урядом Словацької Республіки. В першу чергу важливим є те, що навчання є безкоштовним. Потім всі витрати, пов'язані з навчанням, проживання, харчування, вони також є мінімізованими, тому що проживання є пільговим, получається в місяць від 40 до 60 євро студент оплачує. Ось харчування, є можливість також харчуватись за дотацією держави в столових університетів, щоб студент не зірвав собі здоров'я. Виходить від євро до півтора євро обід, де перше, друге, третє. Наступного понеділка, 28 листопада, відбудеться зустріч з майбутніми студентами та їх батьками за участю представників словацьких університетів в актовому залі школи-ліцею номер 23. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.